Ендрю жив щасливим життям. Мав роботу, улюблену дружину, чекав на народження сина. Але чоловік потрапив в автокатастрофу, і лікарі сказали, що він більше ніколи не зможе ходити. 10 років Ендрю провів в інвалідному візку. Але одного дня йому пощастило. Він отримав запрошення стати одним із перших пілотів-випробувачів екзоскелету для паралізованих людей. Цей пристрій дав чоловікові можливість знову ходити і навіть підійматися сходами. Роботизований скелет керується пультом, що кріпиться до зап'ястка. А щоб тримати рівновагу, потрібні милиці. Найважчі випробування випадають найсильнішими.